Росіяни повідомляють про атаку безпілотних літальних апаратів на оборонний завод НПО Сплав, який знаходиться у Тулі, що на Росії. Атаку було здійснено 3 січня вранці. Безпілотний літальний апарат нібито подавлено засобами радіоелектронної боротьби та впав на дах складу заводу. Кацапи переконують, що постраждалих та пошкоджень немає. Це вже другий наліт на завод. Перший був 26 листопада 2022 року. Сплав виробник реактивних систем залпового вогню, град, смерч, ураган, дамба, огонь, удав.